Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Новини на часі для вас працюють команди Фактівець і ТІВІ та Вікон СТБ. Вітаю. За минулу добу військові ЗСУ відбили 14 атак російських окупантів біля села Ласточкина на захід від Авдіївки. Ворог активно намагається розвинути наступ, повідомив у телемарафоні речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. На Мар'їнському напрямку також гаряче. Вже спинили завчора 23 ворожих штурми. На Запорізькому напрямку ворог 13 разів атакував в районі Роботиного. Наші військові відбивають напади окупантів. Ворог отримав по зубах, відкотився, а в нього немає на великій протяжності цього запорізького напрямку такого одного сконцентрованого якогось ударного кулака для того, щоб проломити нашу оборону. Росіяни не полишають планів повернутися на покинуті позиції лівобережжя Дніпра. Для цього минулої доби окупанти двічі намагались штурмувати позиції ЗСУ, повідомляють Сили оборони Півдня. Після невдачі були змушені відійти назад. Нині погода сприяє активізації роботи спостережених безпілотників, а отже збільшується і інтенсивність артобстрілів та атак ударних дронів. Утім, цей фактор впливає і на результативність наших оборонців. Відтак, за добу на південних рубежах вдалося ліквідувати майже півсотні окупантів, 4 їхніх гармати, 1 комплекс РЕБ, 2 розвідувальні безпілотники, ще стільки ж одиниць автотехніки. Окрім того, вдалося знищити 2 спостережні пункти противника і 5 фортифікаційних споруд. Український аналог ворожого дрона «Ланцет» пройшов попередні випробування і готується до бойових. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тестували 4 дрони від різних компаній. Здолати випробування успішно вдалося 2 з них. Федоров запевнив, що за декілька місяців можливо виробляти такі безпілотники сотнями на місяць. «Ланцет» – це ударний коптер. Він дозволяє збільшити дистанцію ураження техніки, бо летить на 30-40 кілометрів, тоді як FPV-дрони працюють на 10-20. Ще одна перевага цього дрона «Камікадзе», що він, на відміну від інших великих ударних безпілотників, може працювати у світлу пору доби. До того ж, цей тип коптера завдяки відеоканалу можна наводити і коригувати безпосередньо під час ураження цілі. Є можливості захоплення цілі і до наведення. Тобто всі засоби радіоелектронної боротьби, вони вже не впливають на цей дрон. З'явиться 2-3 продукти на ринку, які між собою конкурують. Все, там через рік вже таких компаній буде там десяток. Велика Британія співпрацює з іншими країнами, щоб надати Україні тисячі дронів, що працюють за підтримки штучного інтелекту, повідомляє Bloomberg. Особливо покладається на участь Сполучених Штатів. Про це виданню на умовах анонімності повідомили військові, причетні до розробки технології. Мета – дати можливість Україні одночасно обстрілювати російські цілі великою кількістю безпілотників і захоплювати ворожі позиції. Апарати зі штучним інтелектом – можуть доправити в Україну протягом кількох місяців. Втім, терміни можуть змінитися, попереджають співрозмовники видання. Україна використовує всі можливі майданчики, аби прискорити надання зброї Україні. У Мюнхені це, зокрема, український ланч, який уже всьоме організовує фонд Віктора Пінчука. Цьогоріч його назвали «Все в наших руках», адже цивілізований світ ще у стані зламати Росію, врятувати не лише Україну, а й світовий правопорядок. Найбільші овації на події викликали українські вояки, які отримали страшні поранення, пережили полон та не припинили боротьби за долю України. Аплодисменти українським воякам і глибока дискусія про те, що робити, коли допомога пішла не зовсім за планом. Український ланч, організований фондом Віктора Пінчука, взявся довести світовим лідерам «Все у наших руках». Бізнесмен Віктор Пінчук нагадує, хоч західна економіка у 25 разів потужніша за російську, та Кремлю це не заважає нарощувати озброєння. Москва витрачає на зброю проти України 40% ВВП, тож світ має діяти терміново, адже Україна його захищає.
Україна не може тримати лінію фронту, поки Європа та Сполучені Штати Америки вирішують, хто і що і коли може дати. Звичайно, українці продовжують боротися, щоб не сталося. Українці ніколи не здаються, але у короткостроковій перспективі Україна може втратити. 2022-го всі недооцінювали Україну. 2023-го недооцінювали ворога. 2024-й має стати вирішальним. Це рік правди. І правда у ваших руках. На подіумі ланчу друзі України, президент Чехії, якого торік критикували за песимізм, каже, на жаль, його побоювання переважно справдилися. Росія швидко вчиться на помилках і нині виробляє більше зброї, ніж Захід постачає Україні. Ми маємо стати такими ж винахідливими, як українські бійці на полі бою, і шукати озброєння скрізь. Наразі ми знайшли 500 000 снарядів калібру 155 міліметрів і ще 300 тисяч снарядів калібру 122 міліметри, які ми можемо переправити в Україну за кілька тижнів, якщо знайдемо фінансування на це. Ми звернемося за цією допомогою до партнерів США, Німеччині, Швеції, до всіх, хто зможе допомогти. І з ним не зовсім погоджується прем'єрка Естонії Кая Калас. Можливо, ми були занадто оптимістичними, коли чекали на контрнаступ 2023 року. Але ми не повинні стати песимістами 2024-го. Якщо ми впадемо у депресію, ми взагалі нічого не зможемо досягти. Європа, як може, допомагає. Та нині головне питання, як швидко розблокує допомогу Україні Палата представників США. Конгресмени пішли на канікули до кінця лютого. Через це 60 мільярдів доларів зависли, нагадує колишня держсекретарка Гіларі Клінтон. Вона переконана, шляхи подолання кризи є, але їх треба шукати. Адміністрація Сполучених Штатів лишається з Україною. Половина сенаторів республіканців теж з Україною. Тому тим чи іншим чином допомога надійде. Щодо поля бою, то поставки повинні бути швидкими та масштабними. Шукайте озброєння там, де ви можете його знайти. Припиніть усі інші поставки, поки ви не забезпечите Україну. Шукайте нові можливості для виробництва. Допомагайте Україні виробляти власну зброю. І розмови про завелику дальність артилерії і підтримку із повітря, вони вже не актуальні. Аби світ краще розумів Україну і тих, хто її рятує, на ланч приїхали українські ветерани. Олександр Баталов втратив ногу під Бахмутом, нині лікується у центрі рікавері. Гліб Стрижко після страшних поранень потрапив у полон. Нині його тіло нашпиговане металом, а він попри все мріє про собаку та про мир для українських дітей. Тері рятувала людей в Маріуполі, теж пережила полон і розказує речі, які варто би ніколи не чути. Я бачила, як ховали немовлят прямо у дворах домівок, так, щоб мати могла через розбите вікно бачити цю могилу. Просто уявіть собі це. У мене на руках вмирали діти, цивільні, жінки, старі. Я не знаю, як можна це простити. Війна така, знаєте, ненаситна сука, їй скільки не дай, все мало. Вона постійно хоче пити, вона п'є нашу кров. Ми мусимо це спинити. Але щоб це спинилось, ми мусимо її наготувати до смерті. Дайте нам цю зброю. Нехай вона вже здохне. Кілька хвилин зала аплодує їй стоячи. Україна продовжує боротьбу за своє життя і життя світу. З Мюнхена Ольга Чайко, Євген Зозуля, Факти, ICTV, Єдині новини. Ці дні лютого 10 років тому стали найтрагічнішими, але й найбільш визначальними для майбутнього України. Сьогодні у Києві на Майдані Незалежності пам'ятні заходи, де вшанували загиблих героїв Небесної Сотні. Далі рідні полеглих та учасники тих подій рушили до вулиці Інститутської, де були наймасовіші розстріли. Зараз там перебуває наша Ольга Читайло, вона з нами на прямому зв'язку. Олю, тобі слово. Так, Таню, отже, заходи пам'яті сьогодні розпочалися з самого ранку на Кріпосному провулку та біля Маріїнського парку, де 18 лютого 2014 року відбулися перші обстріли, а потім люди прийшли у Михайлівський собор. Це знаковий храм для майданівців. Саме там давали їм прихисток, саме там рятували поранених, а також згодом відспівували загиблих. І сьогодні саме там вшанували їхню пам'ять. Всіх нас тоді вразило та жорстокість, з якою та жорстока реакція. І це якраз було найбільш, напевне, поштовхом, після якого люди якраз вийшли вже масово
І зараз особливо ми бачимо, наскільки це було правильно і важливо. Особливо бачачи наслідки. Потім люди рушили до Інститутської з лампадками, колона пройшлася. І, власне, ця вулиця, де 20 лютого 2014 року загинуло найбільше людей. Загалом, починаючи з 18 лютого до 20-го, загинуло 78 учасників протесту. За весь час Майдану загинуло 107 людей, і цих людей ми знаємо як Небесну Сотню. Родичі загиблих зробили за ці роки все, щоб вшанувати їхню пам'ять, а також те, щоб покарати винних у цих злочинах. Згідно з даними Офісу Генпрокурора, винесено понад 60 вироків, але, як сказала нам Наталія Бойків, дружина одного із загиблих, на жаль, далеко не всі покарані, і родини не задоволені цими вироками. Найпоказовішим це були над беркутівцями київської роти. Звичайно, ми не задоволені, тому що тільки один Янишевський отримав довічне, Амброськін і Зінченко отримали по 15 років, а двох випустили з зали суду. І всі, з ким ми сьогодні спілкувалися, казали, що попри той жах, який творився тут 10 років тому, вони запам'ятали відчуття сили. Люди не розходилися, люди підтримували, люди допомагали, люди рятували. І саме ці люди згодом пішли в АТО, а потім, коли почалася повномасштабна війна, рушили знову ж таки на фронт. І вони продовжують відстоювати нашу незалежність. Наші співрозмовники кажуть, саме тоді, 10 років тому, була невідправна точка боротьби за нашу державність. Дякую, Олю. Це Ольга Читайло про роковини Небесної Сотні з Майдану Незалежності. Нідерланди нададуть Україні щонайменше 24 винищувачі F-16, підтвердив прем'єр країни Марк Рютте в інтерв'ю на полях Мюнхенської конференції з питань безпеки. Він сказав, що процес іде за графіком і передати українцям літаки намагаються якомога швидше. Водночас видання Foreign Policy з посиланням на двох європейських посадовців припускає, що перші F-16 в українському небі можуть з'явитися десь у червні. Тим часом Марк Рютте під час спілкування з президентом Володимиром Зеленським повідомив ще одну втішну новину. Двостороння безпекова угода між Україною і Нідерландами на фінальному етапі. Рютте також запевнив, що новий уряд його країни, який зараз формують після нещодавніх виборів, продовжить виконання попередніх домовленостей стосовно допомоги Києву. Граючи у малий теніс чи більярд, або тренуючись біля боксерської стійки, військові, які втратили кінцівки, проходять важливий відновлювальний процес і реабілітацію. Спеціальний спортивний хаб організували при Вінницькому протезному заводі. Штангу вагою понад 40 кілограмів підіймає ветеран Анатолій Коваль, боєць 254-ї бригади. Під Бахмутом у їхній автомобіль прилетіла протитанкова ракета ворога. Військовий втратив ногу і ледь залишився живим. У Вінниці на протезному заводі йому поставили сучасну штучну кінцівку. Тепер у спортивному хабі, який облаштували при підприємстві, Анатолій вчиться бути активним на новому протезі. В першу чергу це морально, ти себе нагружаєш, а в другу це так само співпрацюємо із нашими протезістами, разом підіймаємо, якось іде реабілітація до соціуму. Про створення такого хабу на протезному заводі думали вже давно. І за підтримки благодійників старий гараж перетворили на сучасний центр. Щоб завдяки ігровим видам спорту розвивалася дрібна моторика, яку важко добитися в стаціонарних умовах. І от завдяки ігрі в теніс, в більярд, вони постійно рухаються. І завдяки цьому ще краще результат від протезування. Ветеран Григорій Юхименко ще кілька тижнів тому грав у більярд на кріслі колісному. Тепер чоловік самостійно обходить стіл та обіграє супротивників. Каже, на таку, здавалося би, просту гру витрачає чимало сил. Вроді незаметно, коли більярдного стола. Воно нарізається, знаєте, скільки кілометрів? Це воно таке, вроді, пройшов до того, до тієї лузи, до тієї, до тієї лузи. Надо, врачі рекомендують. Коли вже основний протез, чим більше привикати і рухатись.
На створенні спортивного хабу наполягали лікарі заводу. Вони переконують, спорт допомагає ветеранам відновлюватися як фізично, так і психологічно. Коли це є первинна ампутація, тобто ми дозуємо навантаження. Коли вже людина більш досвідчена, це вже є певний досвід користування протезом, ми вже таких обмежень якби не робимо. Медики стверджують, у хабі мають тренуватися ветерани, які лише готуються до протезування, а також ті, які вже його пройшли і звикають жити із протезом. Бо саме такі види спорту, як малий теніс, більярд і боксерська стійка, розробляють гнучкість і витривалість, які допоможуть соціалізуватися у звичному житті. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти», СТВ, «Єдині новини». На цьому все. До зустрічі. Тримаємо стрій, бережімо своїх. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.